проблема КП «Древо» її полягає в тому, що, на жаль, на сьогоднішній день дане підприємство, по-перше, має значні суми заборгованості. От, це є, вимірюється вже понад 6 мільйонів заборгованість даного підприємства до різних бюджетів. Як наслідок у цього всього виникає те, що значна частина їхнього майна є у податковій заставі, а відповідно, купляючи нову техніку на дане підприємство, ми відповідно що отримуємо? Що купили ми новий пилосос, його податково взяло податкову заставу. Ну, відповідно, виходить, що навіщо купляти, скажімо, якусь техніку на це підприємство, якщо місто може і цю техніку втратити. От. І ще одна проблема, тобто відповідний моральний і фізичний знос тої техніки, того обладнання, яке в них є, тих же ангарів, де треба зберігати ту ж таки піщану соляну суміш, чи ту ж таки техніку. Тому десь на сьогоднішній день є ідея, що ми повинні в місті Івано-Франківську створити або реорганізувати з існуючих підприємств. Також є така думка. Власне, спеціалізоване підприємство, яке буде спеціалізуватися виключно на прибиранні міста. Тому що КП «Древо» на сьогоднішній день ще має дуже багато додаткових функцій, і вони просто розсіюють десь свою увагу, і вже на той же знак, який необхідно оперативно поміняти, не вистачає і фізичного часу не вистачає, от, і людей десь так само інколи не вистачає.